Доброго дня всім. Христос Воскрес, всіх святом. Ну і безумовно, дякую всім, що прийшли, оскільки ну, насправді це наша перша прес-конференція. Давно вже не давав прес-конференції, трошки переживаю. Ну, вибачайте, що буду десь нервувати. Насправді, моє рішення балотуватися на таку посаду, яка для громади міста є насправді важливою, ключовою, можливо, навіть важливіше, як президентські вибори для нашої гонорової громади. Рішення приймалося важко в процесі дискусії, і вийшло так, що ми вийшли, оце балотування вийшло з громадського сектора, сектора громадських організацій, і не тільки громадських організацій, тобто в моєму оточенні друзів, які приймали, допомагали писати програму, яку ми презентували на Фейсбуці, зробили її відкритою. Є підприємці різного рівня, нема там безумовно великих підприємців, в основному малий середній бізнес. І, тобто ті люди, які постійно якби, мають якісь відносини з міською владою, з міською радою, з там, проєктною документацією, мають певні складнощі, мають таке своє певне бачення, як це місто розвивати, що можна, в принципі, міняти в цьому місці. І є бажання дійсно щось робити, і робити щось це по-іншому. Тому що не є, перед нами зараз не стоїть задача влада перед усе, бо ми хочемо там, бо ми хочемо жити особисто краще. Ми хочемо, щоб в принципі ці революційні зміни, які ми вже вдруге переживаємо у своїй молодий вік, щоб вони, не дай Бог, не призвели ще третю революцію, тому що наскільки воно вже нас емоційно виснажило, що хочеться нарешті отримати вже іншого чиновника. Іншого не чиновника, а менеджера, який сидить в кабінеті міської ради чи обласної влади і працює на благо громади. Тому що своя сама суть влади – це служити власному народу. І дійсно, от ми вчора провели першу зустріч в Садирському районі. Дійсно, звичайно, багато побутових питань, побутових проблем, і наскільки їх можна просто вирішити, а вони накопичуються. Є депутат від того району, той депутат був на час виборів, потім він не працює в тому окрузі, і люди з тими проблемами так і залишаються. Є різні, безумовно, речі, є складніші, наприклад, там в районі досвідної станції 5 місяців люди без води. Кошторисна документація, але все-таки люди без води, люди там живуть, там садочок, там багатоповерхові будинки. Їх треба, безумовно, вирішувати. Тому, крім того досвіду, який ми зараз здобуваємо, ми фактично будуємо нашу виборчу кампанію на основі, перше, конкуренція не чорного якогось піару. Ми конкуруємо своєю програмою, своїм баченням, як ми будемо розвивати це місто. Деякі речі, безумовно, вже трошки робляться в місті. А деякі речі будуть нові при умові, звичайно, виграшу на виборах. Якщо ми, наприклад, не виграємо вибори, і ця програма буде цікава кандидату, який виграє і буде її реалізовувати, дай Бог. Ми тільки за, і ми тільки підтримуємо. Тобто ми не ставимо задачу побачити у наших конкурентах, наших колегах, які так само, як ми зараз забігли на цю дистанцію тривалістю місяць виборчих перегонів. Ми бажаємо всім успіху, бажаємо, щоб ми конкурували програмами, конкурували командами, тому що насправді я особисто сам по собі людина, який 31 рік, молодий, недосвідчений в багатьох питаннях, але біля мене є багато друзів, які фактично реалізовані в різних сферах. Тому я сміло можу говорити про те, що та команда, яка стоїть біля мене, та команда, яка не зараз не в цьому залі, а працює десь зараз хтось на роботі, хтось на зустрічах, ця команда може зробити це місто комфортним для своїх мешканців, ефективним з точки зору бюджетного управління, прозорим, відкритим. І, ну, як в селі, так? Є хороший двір і є погані двори. Ми хочемо, щоб Чернівці в Україні це був якісний, хороший двір тої нашої чернівецької гонорової громади, щоб ми не програвали Львову, щоб ми не програвали Вінниці, Івано-Франківську, а що ми, можливо, десь вже дивилися трошки і на Європу, тому що ми все-таки дуже близькі до Європи, до Відня, до Австрійської імперії. Наша програма, хто вже мав бажання, оглянув у Фейсбуці, були питання, були дискусії. Зокрема, були дискусії на тему соціальної сфери, я мав зустріч, там людина написала, що ви програмі дуже мало приділили питання соціальної сфери. Я провів зустріч з цією людиною. Ми домовилися про те, що вона висловить своє бачення. Якщо вона дасть дозвіл, ми це бачення так само включимо в нашу програму.
Тобто ми готові йти на будь-які дискусії, ми готові ці питання піднімати. І ще раз кажу, ми будемо робити їх публічними. Якщо інші кандидати їх візьмуть і зреалізують, буде дуже добре.